Продовжуємо вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви до нас долучилися. І впродовж наступних півгодини будемо говорити про ситуацію в Криму, про ситуацію на території анексованого півострова. І розпочнемо з того, що кримських татар окупаційна влада агітує працювати у виборчих комісіях під час виборів, які відбудуться 18 березня, зокрема і на анексованому півострові. Про це, зокрема, говорять активісти. Давайте подивимося, що з цього приводу відбувається у Криму, і продовжимо. Поки МЗС розглядає запит Росії, дипломати пояснюють, таке звернення не є звичною практикою. Традиційно держава лише інформує іншу про проведення виборів та звертається до правоохоронних органів убезпечити сам процес. Сергій Борщевський підозрює, Україну втягують у діалог для легітимізації цих виборів. Я би не давав відповіді на цю ноту. Не відповідь теж є відповіддю. І це оптимальний варіант. І додає, у списку міст дипустанов навіть немає Сімферополя, бо консульство Росія перетворила у представництво свого МЗС. Згідно з міжнародною конвенцією, Україна жодним чином не може впливати на проведення виборів в дипломатичних установах Росії. Питання визнання чи невизнання виборів президента Російської Федерації, яка відбудеться цього місяця, якщо ці вибори відбуватимуться в Криму. Якщо ми визнаємо ці вибори, значить ми визнаємо анексію. А також пояснює, Росія не зверталася про відкриття інших дільниць. Та деякі депутати волали б не мати і цих. Росія обійдеться без дільниць тут. І після того, що вони влаштовують вибори в анексованому в нас Криму, то взагалі цим самим вони перетворюють всі ці вибори на фарс. Є відповідний порядок по цьому питанню, коли дільниці, якщо є громадяни іншої держави, вони повинні мати можливість проявити волевиявлення. І тому це повинно бути діяти в рамках закону, який сьогодні діє. Росія порушує міжнародне право, бо збирається проводити вибори президента на території України, тобто в анексованому Криму. Это уже основание для того, чтобы Украина не признавала президентские выборы. Это есть основанием для международного сообщества тоже, что такие выборы не могут быть признаны. И тем более абсурдно будет, если Украина будет создавать у себя какие-то выборчие дельницы на своей территории. З правової точки зору дільниці мають відкритися. Та російська делегація зламала правові засади, анексувавши Крим, пояснює член делегації в ПАРЄ. Тому механізм, аби цього не було, розробляється. На сьогодні у нас має бути сформована окрема позиція з цього приводу на рівні не лише парламенту і заяв політичних сил, а й на рівні Кабінету міністрів, Міністерства іноземних справ. І ця позиція має бути чітка, аргументована, і я переконаний, що найближчим часом ми її побачимо. Українська сторона єдина в наступному. Результат виборів очільника Кремля буде незаконним. Олена Стецюк, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. До того додамо інформації від Комітету виборців України. Там просять порушити справи проти 10 тисяч осіб за російські вибори в Криму. Комітет виборців України вимагає порушити кримінальні справи щодо 10 тисяч членів виборчих комісій, залучених до незаконних виборів президента Росії у Криму. Відповідне звернення до прокуратури Автономної Республіки Крим оприлюднили раніше на сайті Комітету виборців України. Далі я цитую уривки з цього звернення. Кожен житель Автономної Республіки Крим напередодні голосування 18 березня має зробити вибір щодо співпраці з російською владою. Особи, які будуть залучені до виборів як члени комісії, повинні нести відповідальність згідно українських законів, йдеться у повідомленні. На думку КВУ, в діях членів так званих виборчих комісій, що сприяють організації виборів, містяться ознаки державної зради. Частина інформації щодо осіб-організаторів виборів президента РФ в Криму доступна на веб-сайтах відповідних виборчих комісій, йдеться у повідомленні. Загалом, за даними Комітету виборців України, мова йде про близько 10 тисяч жителів анексованого Криму, що можуть бути залучені до організації виборів. Їх дії підпадають під статтю 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада», що карається позбавленням волі на строк від 12 до 15 років, йдеться у повідомленні. І на завершення. На тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим незаконно сформовані
зареєстровано 27 територіальних виборчих комісій, 1164 дільничних виборчих комісій. А у місті Севастополь 4 територіальні виборчі комісії та 181 дільнична виборча комісія. Прокоментувати це і більше про реакцію, зокрема, на анексованому півострові, розпитаємо у заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял з нами наживо скайпом. Доброго вечора, вітаємо вас, що ви нас чуєте. Так, добре, Христина, доброго вечора. Доброго вечора. Дякуємо, що ви знайшли час і можливість, бо насправді питання важливе. І тут, на материковій частині України, вже другий день поспіль. Ми, зокрема, в цій студії з експертами про це говоримо, і які коментують цю інформацію, і говорять, що дуже важливо, аби ця інформація безпосередньо була максимально розповсюджена на території анексованого півострова. З приводу цього хочу у вас і запитати, щось безпосередньо про таку ініціативу Комітету виборців України до прокуратури Криму знають там на півострові ці люди, зокрема, які братимуть участь у виборах, знають про ту відповідальність, яка вже може на них чекати за українським законодавством? Ви знаєте, що це не перший вибір, який проводиться російською владою в Криму. Проводилося в 14-му, 16-му і от 18-му році повинні відбутися. Тому, звичайно, подібна інформація розповсюджувалася кожного року. І голова Меджлісу Рефат Чубаров і дуже багато активістів, всі, хто має бажання зв'язатися та пояснити жителям Криму, що відбувається, звичайно, говорили про те, що участь в організації виборів, в їх проведенні може мати правові наслідки, негативні правові наслідки для таких людей. Звичайно, і цього разу навіть ті, хто, можливо, не бачать там українського телебачення, не дивляться АТР, може є і такі люди, ми стараємося в першу чергу донести до них цю інформацію. Звичайно, ніхто не робить на людей будь-якого тиску. Це вибір, свідомий чи несвідомий, власний чи під тиском влади, чи під тиском і загрозою звільнення і так далі. Різні випадки є. Однак наше завдання донести до них, що їх участь в виборах, в першу чергу в виборчих комісіях і так далі, може закінчитися для них негативними правовими наслідками з боку української держави сьогодні, завтра чи через рік і так далі, і так далі. І тому вони повинні бути поінформовані, що і робиться, і, звичайно, мати можливість, маючи вже повну інформацію, вирішити, чи брати участь, чи ні. І пан Чубаров, якщо не помиляюся, чи вчора, чи кілька днів тому на телеканалі АТР говорив про це і сказав, що якщо люди все ж таки підуть працювати на виборах, то навряд чи їм хтось в майбутньому допоможе. Що стосується людей, які просто мають намір чи змушені брати участь як виборці в виборах, то, звичайно, ми звертаємося до них подумати, оцінити ситуацію, звернути увагу на переслідування, на зникнення, на викрадення і вбивство людей, і після цього робити вибір, свідомий вибір. І от ситуація наразі така. А можливо, щось вам відомо, або ви, власне, чули цей фідбек безпосередньо від тих людей, які потенційно братимуть участь і у виборах як члени комісії та різного гатунку, різного роду. Якщо говорити про цей аспект, тут на материковій частині України звучить така думка про те, що українське законодавство, за яким ці люди можуть бути покарані, насправді набагато далі від них, аніж російське законодавство, російська репресивна машина, якою теж вони можуть бути покарані, якщо, скажімо, відмовляться від участі у виборах як члени виборчих комісій. І тут цим людям доводиться вибирати, яке покарання і яка загроза до них є ближчою. Ви знаєте, Христина, тут є дуже одна важлива річ. Справа в тому, що жодних правових засад для покарання людини, яка не хоче брати участь у виборах, чи в якості виборця, чи в якості працівника виборчої комісії, в російському законодавстві немає. Є лише неправові
неправовий тиск на людей, які працюють в бюджетній сфері, на людей, які мають бізнес, на людей, які ще якимось там чином пов'язані чи залежні від певних людей, які примушують їх брати участь в виборах в будь-якій якості. Тому ми говоримо про те, що ніяких негативних правових наслідків для людини, яка відмовляється брати участь в виборах, немає. Однак є моральний вибір, страх людей, який вони чи зможуть побороти, чи не зможуть. Однак ми маємо багато прикладів, коли люди долають свій страх і не погоджуються на будь-які неправові дії, не погоджуються з тим тиском, який робиться на них. Це є і бізнесмени, і вчителі, і врачі, і так далі, і так далі. Тобто дуже багато людей. І, звичайно, якщо вони все ж таки вибирають участь у виборах, і завтра з боку України буде до них застосоване там покарання якесь, то вони повинні звинувачувати лише себе. Тому що Російська Федерація як держава ніякого примусу до них не може застосувати. Лише особистий тиск конкретних осіб, які сьогодні чи є при владі в Криму, чи є біля влади в Криму. От це відбувається так. Однак людина повинна власно вибирати, чи погоджуватися з тим тиском, чи все ж таки, опираючись взагалі-то на російське законодавство, відмовитись від цього примусу і діяти згідно з власними інтересами. Я вас почула. Спасибі вам за коментар, за те, що ви знайшли час і можливість до нашого ефіру долучитися і ці речі роз'яснити. Дякую вам. Наріман Джеляу, заступник голови Меджлісу, був з нами наживо скайпом. А наживо зараз в нашій студії радник голови Меджлісу Арсен Жумаділов. Доброго вечора. Вітаю вас. Дякую, що прийшли. Добрий вечір. Якщо чіпляючись безпосередньо за останні фрази пана Джеляла та з приводу того, власне, про вибір, та і що з точки зору правової жодного покарання для людей, які відмовляться брати участь у виборах в якості членів комісії, такого покарання немає. Але було сказано про інші методи тиску, інші методи репресії і так далі, і так далі. Хотіла би, щоб ви це прокоментували. Тут йдеться про особистий вибір кожного з точки зору моралі і з точки зору власної совісті. Чи, можливо, вже йдеться про те, що ті люди, які погоджуються безпосередньо на такі умови, вони вже здебільшого втратили надію про якийсь захист та з боку України, якщо раптом щось? Дякую за запрошення і за це запитання. По-перше, ніхто не закликає наших співвітчизників, наших співгромадян в Криму, щоб вони робили активні заклики до бойкоту виборів, щоб вони казали відкрито про те, що російська держава не має права взагалі проводити ці вибори в Криму. Тобто те, що дійсно може підпасти під чинне російське законодавство і стати приводом для переслідування, ніхто не закликає наших співгромадян для того, щоб вони робили такі дії. Як абсолютно правильно сказав пан Наріман, і я долучаюсь до його слів, ті форми неучасті у виборах, до яких ми закликаємо, вони не можуть ставати правовими підставами для переслідування. А саме неучасть у виборчих комісіях, у дільницях, неучасть, власне, у виборах, не йти, не голосувати. Те, що може хтось з чиновників, з числа тих, хто є відповідальними, скажімо так, за кримську внутрішню ситуацію, те, що вони будуть за це отримувати, як то кажуть, на горіхи, і вони матимуть в себе проблеми потім із Кремлем, чому вони не забезпечили цю явку, то їхні проблеми. Ми за них не хвилюємось і ми за них не переймаємось. Вони зробили свій вибір. Я дуже сумніваюсь, що переслідування простих людей, не чиновників високого рангу за неучасть у виборах буде дійсністю навіть за російськими реаліями. Угу. Але бачите, ви говорите зараз про явку, і можна допустити, що якщо все ж таки так станеться, як зараз є попередня інформація про те, що Путін приїде голосувати за себе 18 березня саме до Криму, саме в Севастополь, то тоді, відповідно, буде виклик перед місцевими колаборантами та чиновниками, які будуть змушені забезпечити цю феєричну явку і феєричний прийом. До 18 березня не так
так багато часу залишилося, і в цьому контексті репресивна машина може почати підкручувати ще більше гайки. Я думаю, що ця репресивна машина, вона робить зараз одну просту річ. Вона намагається зробити вигляд, що в Криму проводиться активна передвиборча агітація, що в Криму забезпечується ця явка, для того, щоб потім просто цю явку намалювати. Чому намалювати? Тому що, по-перше, ми говоримо про те, що в Криму з 2014 року в Крим заїхало на постійне помешкання. І, відповідно, ці люди братимуть участь у виборах від 300 до 500 тисяч росіян, власне, з Російської Федерації. Якщо ми їх додамо до тих 25-30% місцевих мешканців Криму, що сприйняли Російську Федерацію з радістю, то ми матимемо, в принципі, оцю середньостатистичну по Росії явку десь на рівні 45-50%, яка не буде провальною. Вона, я не думаю, що буде феєрічною, але це їм надасть певне, скажімо так, підґрунтя для того, щоб вони казали, дивіться, ми зробили таку активну кампанію, у нас у відеороликах брали участь всі шановані люди, і ми забезпечили цю явку. Але реально ми розуміємо, що мешканців Криму, тобто тих, хто дійсно є нашими співгромадянами, є громадянами України, які брали участь у цих виборів, їх буде, як і у 2014 році, не більше 30%. А є у вас певні, не знаю, чи статистичні дані та можливість певним чином вивчити електоральні настрої на території Криму, якщо говорити навіть не тільки про вибори та про перевибори Путіна, умовно кажучи, якщо говорити взагалі про сприйняття влади, яким чином за останніх цих 4 роки анексії змінилися, можливо, погляди, в який бік вони змінилися? Є можливість проводити такі дослідження? Якщо так, то які є результати, якщо вони є? Чудове запитання, тому що насправді соціологічні опитування в Російській Федерації, як у будь-якому тоталітарному режимі, це є річ умовна. Тобто це є те, що обслуговує режим. Тобто я про ці опитування навіть не кажу безпосередньо. Ми не проводили кількісні опитування, бо кількісні опитування – це є річ, яку ти не приховаєш ніяк. Тобто це є те, що стане очевидно надбанням громадськості, а може правоохоронних органів, і наші інтерв'юєри, які працюватимуть на півострові, вони потім із цим матимуть проблеми. Але скажу, що ми робимо якісні соціологічні дослідження. Що мається на увазі? Ми заміряємо настрої в різних слоях, в різних груп населення щодо того, як вони ставляться до Російської Федерації. Я вам хочу сказати, що з 2014 року немає жодної соціальної групи якоїсь, чи то, наприклад, кримські татари, молодь, старі, жінки, чоловіки і так далі, немає жодної соціальної групи, яка б змінила своє ставлення на позитивне до Російської Федерації. Тому я можу із упевненістю казати, що от ті 30% або максимум 30%, які були в 2014 році, вони не збільшились. Вони, може, зменшились. А чому зменшились? Тому що люди в Криму, мешкаючи за умов незалежної України, вони звикли, навіть якщо і держава була не надто ефективна, але вони звикли до тих, що їхні права і свободи не порушуються огульно. Зараз в Криму ми бачимо те, що по відношенню, тут ми говоримо, в принципі, до людей всіх національностей. Ситуація з етнічними кримськими татарами, з етнічними українцями, вона є ще гіршою, але навіть середньостатистичний мешканець Криму сьогодні не впевнений у своїх базових правах. У праві власності він в цьому не впевнений. Якщо у нього ділянка або його будинок пролягають десь по маршруту траси Тавріда, або вони розташовані десь, де є плани у військових щодо будівництва чогось, це його право не буде забезпечено. Право на мирне зібрання, воно не забезпечено. За це є переслідування. Право на свободу слова, на свободу совісті, воно не забезпечено. Тобто люди, навіть середньостатистичні, тобто я кажу про необов'язкового активіста кримського татарина або українця, я впевнений, що вони не мають великого ентузіазму щодо того, щоб брати участь у цих виборах. І, власне, до цих людей ми так само звертаємось. Ми не говоримо лише про кримських татар,
Ми не говоримо лише про українців, які мають бойкотувати ці вибори. Ми говоримо, в принципі, про всіх наших співгромадян в Криму, що вони за вже 4 роки на той момент, вони вже мали б побачити різницю між тим, що було і що стало. І вони мають чітко своєю неучастю заявити про своє ставлення до того, що відбувається. Поки що з виборами тут ми розібралися, як для мене тут насправді все зрозуміло. Ще одна така історія, про яку стало відомо сьогодні, сталася вона вчора, про те, що окупанти назвали нелегалами 23 українців і вивезли їх в Росію. Якщо в 2 словах, то історія про те, що 13 лютого в окупованому Криму Євпаторійський міський суд прийняв рішення про депортацію 23 громадян України. Вони всі працювали на реконструкції дитячого садка «Якарь» в селі Проозерне поруч з Євпаторією. І безпосередньо вже певна кількість російських засобів масової інформації повідомили про депортацію нелегалів з України. І за словами безпосередньо адвоката, який контактував з громадським радіо і намагався встановити зв'язок безпосередньо з цими людьми, жодному з фігурантів не забезпечили адвоката. Тобто ситуація йде така, і безпосередньо, от власне зараз ми можемо бачити це відео. Це є відео Кримінформ. Відео це, яке отримали, я так розумію, з ФСБ, було підписано про, власне, депортацію нелегалів до Росії. А в цій ситуації, напевно, такі випадки вже були, але ми, скажімо, про них не знали. Є люди, які працюють на території анексованого півострова, це громадяни України, і зрештою вони працюють на території своєї країни. З точки зору, скажімо, як це трактує Росія, ми навіть не будемо про це говорити. В цьому контексті, чи є у вас певна інформація, як багато українців, які мають там, скажімо, прописку на території материкової України, все ж таки туди їдуть, там працюють, і якщо ми бачимо по цьому випадку, насправді вони є в небезпеці? Я тут розділив би це питання на 2 частини. Перша частина – це є наші співгромадяни, які мешкали на момент окупації в Криму, яким створені такі умови, що вони мають полишати свою землю і виїжджати за її межі. Це є абсолютно однозначно військовий злочин, про який йдеться у численних міжнародно-правових документах, які так чи інакше оцінюють окупацію. І за ці військові злочини, я сподіваюся, що рано чи пізно відповідальні особи, посадові особи Російської Федерації за це відповідатимуть. І це чітко і ясно. Тобто, коли ми говоримо про наших співгромадян, які мешкали на час окупації в Криму, їх не можна чіпати. Навіть якщо вони не подалися, чи точніше, навіть якщо вони написали ту заяву про небажання отримати російське громадянство, згідно міжнародного права Російська Федерація не має права їх висилати за межі півострова. Вони мають вид на проживання, скажімо, це як альтернатива. Деякі мають, деякі на це подаються, тобто є певні проблеми, не так все однозначно. Ті наші співгромадяни, які на момент окупації мешкали на материковій частині України і зараз намагаються заробити в окупованому Криму, тут дійсно ми маємо, скажімо так, з правової точки зору поведінку Російської Федерації, яка викликає як мінімум занепокоєння, як максимум обурення, і я сподіваюся, що буде відповідна реакція з боку наших владних органів, але з моральної точки зору, я не впевнений, що взагалі варто їхати на окупований півостров, де людей вбивають, де їх викрадають, де люди не мають права просто зібратися для того, щоб проговорити ситуацію з тими, хто є під арештом або у в'язниці. Я не думаю, що це є гарна ідея їхати на цю територію для того, щоб там працювати. Тут ми ще продовжимо, але на хвильку повернемося знову ж таки до виборів на території анексованого півострова. І більше про це ми розпитаємо у прес-секретаря прокуратури Автономної Республіки Крим Тетяна Тихончик. З нами наживо телефоном. Пані Тетяно, доброго вечора. Чи ви нас чуєте?
Доброго вечора, чую. Отож, йдеться безпосередньо про звернення Комітету виборців України до прокуратури Автономної Республіки Крим порушити справи проти 10 тисяч осіб, які безпосередньо як члени комісії різного роду братимуть участь у виборах на території анексованій. Що з цього приводу вже відбувається у прокуратурі, і наскільки це реально відкрити таку кількість кримінальних проваджень? 10 тисяч, ну це немало. Так, дійсно, до прокуратури надійшла заява від громадської організації, яку ви назвали, за відповідно 214 статті Кримінально-процесуального кодексу. Ці відомості були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань і розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченими статтями 110, 111 та 158 Кримінального кодексу України. Наразі матеріали скеровано до Генеральної прокуратури України для визначення органу підслідності. Поряд з цим хочу зазначити, що прокуратурою спільно з спецслужбами уже проводиться певна робота по цій ситуації, і правова оцінка буде надаватися кожній особі, причетних до організації цих нелегітимних виборів президента. Те, що ви кажете, називаєте цифру 10 тисяч осіб, не можна усіх просто, як там зазначено, так скажемо, в заяві, притягувати до відповідальності за статтею 111, це державна зрада. Тому ще раз наголошуємо, що кожній особі буде надана відповідна оцінка до тих дій, які люди будуть вчиняти. І ще на завершення зовсім коротко історія, про яку вже трішки забули, бо це відбулося більше року тому, коли була відповідно підписана повідомлення про підозру Сталіну та Берії, і безпосередньо прокуратура Криму підписала повідомлення про цю підозру. Що зараз відбувається у цій справі? Чи рухається ця справа в якомусь певному напрямку? Якщо трішки нагадати про це. Ця справа, звичайно, рухається. Наразі проводиться експертиза, яка по закінченню якої, думаю, усі засоби масової інформації дізнаються за її результатами, і найближчим часом, в принципі, буде вже заключена і поставлена точка в цій справі. А яка саме експертиза, який характер цієї експертизи, якщо можете уточнити? Наразі я не можу вам про це сказати, але найближчим часом вас запевнюю, що протягом місяця-двох ви про це дізнаєтесь. Спасибі вам, пані Тетяно, за те, що ви знайшли можливість і долучились до нашого ефіру. Дякую вам за коментар. Тетяна Тихончик, прес-секретар прокуратури Автономної Республіки Крим, була з нами наживо телефоном. Арсен Жумаділов, радник голови Меджлісу, гість нашої студії. Маємо менше хвилини і, напевно, не встигнемо більше нічого обговорити. Але в нашій розмові і з паном Джелялом ми говорили, і з вами ми говорили. Дуже багато що зводиться до такого спільного знаменника, коли йдеться про моральний вибір або просто вибір совісті кожної конкретної людини. І безпосередньо, якщо коротко, менше хвилини, для того, аби цей вибір був на бік України, на вашу думку, наскільки Україна багато робить і чи робить взагалі щось? Я думаю, що в нашому випадку сьогодні вибір України – це є і моральний вибір, і раціональний вибір. Якщо ми говоримо про моральний вибір, то абсолютно ясно, що Російська Федерація є державою-окупантом, яка прийшла без запрошення в Крим, і підтримка її на півострові є неприпустимою з точки зору моралі. Якщо ж ми говоримо про раціональний вибір, то для нас, для кримсько-татарського народу, вже скоро, я сподіваюся, стане реальністю те, про що ми говоримо дуже довго. Про наше право на самовизначення, яке ми за крок від того, що українська держава його визнає, і ми його почнемо реалізувати. Тобто для нас, для кримських татар, вибір України є і моральним,
і раціональним. І слава Богу. Тобто це йдеться про зміну до Конституції, зокрема стаття 10 Конституції. Абсолютно. Так? Не маємо вже, на жаль, часу про це говорити. Іншого разу обов'язково про це теж поговоримо, коли зрештою буде ближче, можливо, до цього голосування. Я дякую вам, що ви були гостем Дякую. нашої студії. Арсен Джумаділов, радник голови Меджлісу, власне, з ними спілкувалися. І я дякую вам за те, що ви теж були з нами під час цієї розмови. Далі в ефірі новини «Заман». Ми ж побачимося за півгодини знову у цій студії.